Дві людини загинули, 20 поранено внаслідок ранкового обстрілу Миколаєва російськими військами. Село Шевченкове внаслідок постійних обстрілів тривалий час залишається без газу. Волонтер у 4 роки, який напрямок обрав для себе юний помічник. Далі у випуску. Цивільні об'єкти, зокрема 5 багатоквартирних будинків, постраждали внаслідок чергового ракетного обстрілу Миколаєва російськими військовими. Ракети вдарили по Миколаєву близько 7 години. Ще казати зарано, але по характеру пошкоджень і по наслідкам попереднього можна зробити висновок, що це саме були ракети повітряного базування. 58-го року народження, родившийся і проживши здесь, по цьому адресу. Сьогодні мене російський мир освободив від всього, від квартири, від речей, від всього освободив. Я тепер свободний. Спасибо, браття. Слава Богу, що ми живі, жінки були на дачі. Сусіди подзвонили, під'їхали, вибачайте. По роботі часто буваю по таких квартирах, але такого я ще не бачив. Двері, двоє вхідних дверей вивалені, розбиті, не підлягають ремонту. Всередині двері всі вибиті, шкафи вибиті, посуд весь побитий зі шкафів. Два холодильника розбиті, телевізор розбитий, люстри все розбите, газова колонка розбита. Прибудова, що була біля будинку, зовсім розвалена, нічого не залишилося. Першими на місце обстрілу прибули співробітники екстрених служб та загін швидкого реагування Червоного Хреста, котрий, як говорить його керівник, готовий в разі необхідності залишитися тут на ніч. Фіксуємо пострадавшим, роздаємо їм воду, продукти питання. Ну і опять же продовжуємо оказувати першу медицинську допомогу, першу психологічну, координуємо їх зі службами міста, з ДСНС. Співробітники поліції у такій ситуації здійснюють огляд місця події, забезпечують збереження речових доказів та майна громадян, запобігання проявам мародерства, а також фіксують воєнні злочини російських військових. За кожним фактом воєнних злочинів розпочаті кримінальні провадження за статтею 438 Кримінального кодексу України, а саме порушення законів та звичаїв війни. Усі зібрані матеріали стануть підставою для притягнення до найсуворішої відповідальності військових РФ в судах України та міжнародних судах. Якщо людина після надзвичайної події перебуває у шоковому стані, необхідно відновити основні психічні процеси, говорить психологиня Миколаївського районного управління поліції Світлана Чупак. Це робиться за допомогою спеціальних питань, спеціальних технік. Не займає це багато часу, але кожній людині, яка потрапила в таку критичну ситуацію, відчуває якийсь стан шоку, необхідно звернутися до психолога і отримати цю допомогу. Протягом 3 днів дуже важливо відновити процеси пам'яті, тому що в подальшому це може призвести до наслідків, які не хочу зараз називати. Це, можливо, ПТСР, синдром, посттравматичний синдром, можливо, будуть панічні атаки, тому відразу треба відновити себе, є техніки дихання, краще звернутися до психолога. Миколаївський міський голова Олександр Сінкевич говорить, що для допомоги у ремонті квартир, можливо, доведеться звертатися до благодійних фондів. Зараз ми надаємо сюди всім, кому необхідно, плівку для того, щоб окна прикрити, а також USB-плиту. Найближчим часом ми хочемо звернутися до фонду придбати двері, бо багато людей повилітали вхідні двері. Зараз займаємося цим питанням. Також найближчим часом, думаю, воно буде вирішено. Проблема в тому, що потрібно дістати необхідну кількість цих дверей. І волонтери допомагають. Владислав разом з друзями за власні кошти привозить мешканцям постраждалих будинків будівельні матеріали. Звільнився з Польщі, волонтерим, допомагаємо, клейонка, і хто не може, забиваємо окна, то есть, як можемо, допомагаємо. Федір Бондар, новини на Суспільному, Миколаїв. Жителі села Шевченкове, що на межі Миколаївської та Херсонської областей, майже місяць без газу. 4 тижні тому внаслідок обстрілів пошкоджено головний газопровід. Мешканці села говорять, працівники газової служби на виклики відмовились приїжджати, тому мусять пристосуватись до таких умов. Щоб підкинути дровішок, щоб водичка нагрілася. Стаємо по холодочку, поки холодніше трошки на дворі, о, щоб не сильно сонце пекло. І поки розкочегаримо, та й так живемо.
Жителька села Шевченкова Світлана розпалює пічку, на якій готуватиме обід. Вже 4 тижні в селищі немає газу. Внаслідок вибухів пошкоджено головний газопровід. Через постійні обстріли газова служба відмовилась приїжджати та проводити ремонтні роботи, говорять місцеві жителі. Без газу ми вже около до місяця ми без газу. Бачиш, ось бачиш, ми їсти варимо. Облаштували отаку буржуйку. Газ вони стараються зробити. Там перебили главну трубу. Саму главну трубу. І діло в тому, що вони бояться там під обстрілами йти варити ту трубу. Газовщики бояться під обстріли їхати. Тому що пуляє, де воно полетить, ніхто ж не знає. А це ж не 5 хвилин роботи. На саморобній печі готує їсти 3 дітям і Надія. Жінка розповідає, з маленькою дитиною робити це в рази складніше. Доводиться по декілька разів на день розтоплювати піч підручними засобами. Сюди кидаю цю бумажку під низ, туди віточки і розпалю. А що робити? Отак я роблю, отак ставлю тут каструлька, там каструля велика, щоб не менше був диму. І ще так вибираємо, щоб не бахкало, щоб можна було приготувати. А так ніяк не приготовиш. Отут я готовлю їсти дітям. У мене 3 дітей. Що мені робити? Газу нема, світу нема, води нема. Ми живемо, нас бахкають кожен день, а світ не роблять, газ не роблять. Що це таке? Уже 3 неділі. 3 неділі, це 4-5 неділя. Що ж це? Це взагалі невиносимо. Як ж воно може? Оце отут каструля одна, каструля втора, третя. У мене всі чорні каструлі. Кожні люди отак готовлять. Намагалась достукатись до газовиків із Світланом. Жінка близько 20 разів залишала заявки на гарячі лінії. Говорить, відповіді так і не отримала. Дрова накидуєш і воно горить, бо світла немає і газу теж. Мічтати можемо довго. Наші нічого не хочуть робити. Сказали, що ми не платимо за газ і не буде нам газу. На урядову лінію вже, мабуть, раз 10 дзвонила і заявки вже мої ціла куча і вони вже не хочуть їх прийти. Газ сказали, що зробили, але газу не буде із-за того, що у села дуже велика заборгованість. Нам він не нужен до кінця сентября. Його нам ніхто не хоче подавати. Хоч тут людей немає, тут мало людей. І на даний момент, як би ти хотів би за той газ заплатити, за ту електрику? Ну, роботи навіть немає. Вони ні разу не появилися, щоб щось поремонтувати. Це ремонтували наші люди. Ось скільки лазять, скільки все, ось дивись, це труба газова. Погасити заборгованість за користування газу місцеві жителі не можуть. Пояснюють, в селі немає зв'язку та інтернету. Пенсії та інші соцвиплати не отримують, бо сільська пошта та каса не працюють. Ми без газу сильно, ми розуміли, що треба потерпіти чуть-чуть. А тепер ми вже не знаємо скільки, вже 3-я неділя, ми без газу. І неізвісно, коли буде, бо вони не хочуть робити його. Бо їм там неудобно, їм не рентабельно, і люди не платять. Я не можу заплатити за газ, тому що в нас немає ні інтернету, ніде нічого. Поїхати я не можу в город. О, я пенсію не отримала, ще за февраль не отримала. Де я можу заплатити? У нас немає ні почти, ні збіркаси, нічого немає. І тут стріляють все время. Окрім головного газопроводу, перебиті також і інші мережі постачання. Через постійні обстріли газова служба не може приступити до відновлюваних робіт. Про це повідомила Ірина Кресанова, прес-секретарка «Миколаївоблгаз». Єлизавета Кротик, єдині новини на Суспільному, Миколаївщина. Була можливість поміркувати про багато речей. І тоді, коли мене звільнили, ми якраз їхали по території Шевченківської громади, і одразу я просив, щоб показали мені, значить, фотографії з тих населених пунктів, де це можливо було бачити. Там деякі мої села є повністю, ну, фактично, стертими, там немає жодного вцілілого будинку в деяких населених пунктах. Повністю зруйновані школи, садочки, там, клуби і так далі. Основне, знаєте, наше завдання зараз, ну, жителів моїх, от, яке тут я собі подумки ставив всі 3 місяці полону, це те, що треба вижити. Бо, ну, йде така велика повномасштабна акція по знищенню українців як таких. От, коли люди
повернуться, а я впевнений в тому, що вони повернуться в свої населені пункти, я впевнений, що разом ми відбудуємо все. Єдине, що повинно бути розуміння у людей, що після закінчення війни декілька років не треба очікувати, що буде там прямо одразу той рівень комфорту, до якого ми всі звикли раніше. Я більш ніж впевнений, що всю ту кількість шкіл, садочків, яка була, дуже важко буде їх всі відновити. От, в деяких населених пунктах, ну, я не берусь сказати, чи повернуться туди люди з дітьми, якщо там повністю от, залишився один фундамент. Треба буде якось всім сідати, робити якісь, знаєте, повномасштабну відбудову країни, але вже нового типу, сучасну, і, скажімо так, робити наші села по типу, як от, наприклад, містечка в, там, в Німеччині і так далі. Тобто, коли село не відрізняється від міста по рівню комфорту, повномасштабно по багатьом напрямкам треба буде працювати. Але це вже буде потім. Зараз основне завдання, яке стоїть перед моїми жителями, просто вижити. Вижити, а далі поступово все відбудуємо. Україна і раніше переживала війни і також відбудовувала. Просто ми дуже миролюбна нація і ми дуже трудолюбива нація. От. Але зараз нам потрібно було ще й стати, ну, такою, знаєте, військовою нацією. Потім все відбудується і все буде, я думаю, що досить таки осучаснено. Сьогодні, 17 червня, російські окупаційні війська нанесли ракетні удари по Миколаєву. Внаслідок – пошкоджений промисловий об'єкт, спортивний клуб та житловий район. Про це повідомляє військова комендантура міста. Пошкоджено кілька багатоквартирних будинків, трансформаторну підстанцію. Дві людини загинули і станом на 15.00 відомо про 20 поранених. 16 людей госпіталізовано. Попередньо встановлено, що удари наносились крилатими ракетами повітряного базування. Триває усунення наслідків обстрілу. За минулу ж добу, з 16 червня, травмовано 16 людей, серед них двоє дітей. За минулу добу на території Миколаївської області зареєстровано 8 пожеж, 3 з яких виникли в результаті потрапляння боєприпасів та уламків від них. Всі ці випадки сталися в селі Шевченкове Шевченківської територіальної громади Миколаївського району. Про це повідомляє прес-служба ДСНС України в Миколаївській області. Інші 5 пожеж не пов'язані з веденням бойових дій. У містах Миколаїв, Первомайськ та Баштанка, а також в селі Семенівка Благодатнинської територіальної громади Первомайського району горіли суха трава, сміття та чагарники. Загальна площа склала понад 6 гектарів. Крім того, 16 червня групою піротехнічних робіт та підводного розмінування відпрацьовано 16 повідомлень про виявлення на території області вибухонебезпечних предметів. Сьогодні зранку тривали обстріли Широківської та Березнегуватської громад. Інформація щодо потерпілих і пошкоджень уточнюється. Внаслідок вечірнього обстрілу села Парутина Коцюрубської громади поранено 2 цивільних осіб. В Шевченківській громаді після обстрілу зайнялися 3 господарчі будівлі. Незважаючи на ремонт, тут вже проживають люди, серед них сім'я пенсіонерів, будинок яких зруйнований. Я прийду, як то от... Неожиданно это, как это же, думаю, не должно быть, думаю, припугнут и отстанут, думаю. Не думала, что это вот, такое вот зверство, такое непонятное. Співробітник комунальної установи Агенція розвитку Миколаєва Євгеній Гомоюк показує, що на даному етапі вже зроблено в будівлі. Одне з перших приміщень, де відбувається ремонт, тут приміщення санітарного призначення, тут будуть знаходитися умивальники. Далі в нас кімната з туалетами, тут також будуть 2 умивальники і 2 туалети з перегородками. Далі. А
Оці дві кімнати, ми їх розділили, вони були не пристосовані і не використовувалися для житлових потреб. Це була величезна, одне велике приміщення, ми його розділили навпіл і тут зараз вже зможуть жити до 8 людей. Зараз триває ремонт першого поверху, загалом відновлюють 10 кімнат, в одній може розміститися до 4 людей. Загалом планується, що тут житиме 40 людей. Тут ми ще робимо ремонт, звісно, і у вбиральнях, в кімнатах, там, де люди зможуть свої ранкові процедури робити, це і душові, і кімната з умивальниками, ну і, звісно, це кухня, яка буде також зручно обладнана. Стартова сума цього проєкту була 700 тисяч гривень. За словами Віталія Лукова, зараз внутрішньо переміщені особи проживають або в родичів, або в дитячих садочках, які переобладнали під гуртожитки. Таких людей в Миколаєві зараз близько 150. Вікторія Андрушків, Катерина Лисюк, Даніїл Сліш. Єдині новини на Суспільному. Миколаїв. Дідарі, дяді. Дякую тобі, друже. Дякую. А це тобі. Стільки шевронів в тебе. Пацанки, дівчата. Чотирирічний Даніїл – моє хобі. Він пригощає військовослужбовців, поліцейських, нацгвардійців цукерками. В обмін за це отримує шеврони. У воєнних це обіцяно, це добувається мужикин. Это тут за сегон весь каечий. Це різні воєнні тобі вибрали, ага. Да? І паїчі, і це паїча, це паїч, от це паїча. Все почалось випадково, розповідає мати хлопчика. Він допомагав бабусі та мамі збирати гуманітарну допомогу. Побачив солдата та подарував йому цукерки, які були з собою. Так отримав свій перший шеврон, з якого і почалась колекція. Все почалося майже від початку. Ми почали із бабусею потрошки готувати. Познайомилися з волонтеркою, яка передає далі їжу, яку ми готуємо хлопцям. Ми побачили в інтернеті, що потрібно було передати хлопцям, хто що може зібрати по списку. Ми зібрали, пішли. Малий захотів прийняти участь. І ну, перше, що було, купили шоколадку і подарували хлопцям шоколадку. Так у нас з'явився наш перший шеврон. З тих пір якось цукерки в нього були завжди поруч, а шоколадки купувати кожен раз теж не було де і як. І він почав роздавати те, що є під руками. Колекція хлопчика нараховує більше 50 різних шевронів. Тут і наліпки поліції, Нацгвардії, а також шеврон його тата, який зараз серед захисників України. Папін шеврон де? На мене. От, на тебе. А які ти цукерки їм даруєш? Де ти береш ці цукерки? Купляєш, да? Ага, купляю. І що ти приїжджаєш до них на пости і даруєш їм цукерки? Ага. Дякую. Пожалуйста. Він настільки до цього вже звик і йому настільки це подобається, що він буде йти по вулиці, де б він не побачив. Навіть десь якісь малі ознаки, форми, навіть не по повній формі хлопці. Навіть в машині сидить, він вже знає, що має бути жовта стрічка на даний момент. І він біжить і пригощає цукерками. Навіть якщо хлопці брати не хочуть, він в кишеньку покладе. Цукерки Даніїл дарує хлопцям, щоб підняти настрій та додати мотивації захищати Україну. А шеврони зберігає на пам'ять про свою допомогу, розповідає Анастасія. Єлизавета Кротик, єдині новини на Суспільному, Миколаїв.
18 червня в Миколаєві очікується хмарна погода із проясненням. Ввечері грозовий дощ, вночі, вранці зміниться дрібним дощем, який триватиме до обіду. Температура повітря коливатиметься від 16 градусів вночі і до 25 в день. Вітер південно-західний вночі, вранці зміниться на північний та північно-західний ввечері, сягатиме 3,5 метрів за секунду. Відносна вологість повітря вночі до 94%, ввечері знизиться до 46%. Тиск 762 міліметри ртутного стовпчика.